Лілія Бучма разом із сином Марком прийшли до перинатального центру «Мати і дитина». Тут більше 6 років організовують зустріч матерів, які народили передчасно. Лілія Бучма розповідає, свого сина народила на 32-му тижні із вагою 1 кілограм 800 грамів. Ми народилися 12 травня, 13-го бомбили Тернопіль. Це було дуже страшно. Дитина в реанімації, я після кесарського. Це було дуже важко, але... Кажуть, як Божою поміччю ми вижили і ростемо. Ми були 10 днів в реанімації, були на ШВЛ, але, бачите, потім вийшли, ще 2 тижні на другому етапі. Все. І потім ми виписалися, каже, вже 2 кілограми мали, 2200 і виписалися додому. На 27-му тижні народився син Олени Королюк. Зараз Артему 9 років. Жінка розповідає, сина виходжували місяць. 8 днів ми були в реанімації, на 8-й день ми почали самі дихати. Далі ми були в обласній дитячій лікарні, в відділі недоношених. Там же ми лікувалися і виходили до того етапу, щоб вже нас виписали додому, щоб ми вже повністю все самі могли з ним робити. Завідувачка відділенням постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених Олена Кульчик розповіла про основні причини передчасних пологів. Це стресові ситуації, якісь соціальні переживання і, звісно, проблеми з боку матері, це здоров'я матері. Якщо мама квола, має гіпертонічні хвороби чи інші тиски, чи мають проблеми з серцево-судинною системою, така жінка має проблеми у виношуванні. А ще є великий відсоток народжених в цьому світі передчасно дітей, коли причину не можуть знайти. Олена Кульчик каже, у відділенні постінтенсивного догляду виходили дитину із найнижчою вагою – 800 грамів. Якщо немовля з дуже малою масою тіла, як вона ж називається, екстремальна маса тіла – до кілограма, так це буде місяць і довше. Якщо це немовля від кілограма до півтора – це в середньому місяць часу. Звісно, ті немовлята з більшою вагою, то вони потребують там 21 день лікування. Але це все індивідуально, немає такого золотого стандарту. Все ми виписуємо, щоб дитина була здорова. Цьогоріч у відділенні постінтенсивного догляду виходили 130 немовлят, каже Олена Кульчик. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.